Як ви пояснюєте те, що не всі, скажімо так, підтримують оцю позицію, публічну принаймні позицію Кремля стосовно того, що так треба було от відійти, і вже звучать прямо такі смуту вносять, я б сказав, так, в російське суспільство. З чим це пов'язано? Як ви це трактуєте? Ну, по-перше, я зверну увагу, що зараз російська влада робить неймовірні зусилля, щоб зберегти умовний спокій, щоб контролювати інформаційний простір, щоб не лунало саме слово «поразка». Поразка, ну і все, що з цим пов'язано. Ганьба і відчуття просто того, що є програш в цій війні. І вони намагаються зберігати такий умовний спокій, контрольованість ситуації. Це вже зробили висновки від того, що було в вересні, після того, як тікали з Харківщини. Тут от як відходили, так і тут намагаються зберігати умовний хоча б порядок. Але не вдається. Тому що вони ж, я маю на увазі самого Путіна і російська пропагандистська машина, вони пробудили в частині росіян звіра. Оцю темну імперіалістичну силу. Вони її випустили вільне плавання, вони намагалися опиратися на неї, от на тих ультрапатріотів, турбопатріотів, як їх називають в Росії, чи зет-патріотів. Але зараз саме оці зет-патріоти, вони виступають найбільшими критиками. І вони вже просто в істериці, вони кажуть, ну що, здали Херсон, що далі? Белгород будемо здавати. Дехто критикує Путіна. Але от теж показовий сюжет, про це вже багато сказано, але от сам по собі це як діагноз. Не просто пропагандист, а ідеолог російського імперіалізму, пан Дугін, він написав дуже промовистий текст про царя Дождя. Ну, це міфологія давнього Єгипту. Якщо цар Дождя не забезпечує дождю, не дає, скажімо так, перемог хоча б в кліматичному вимірі, то його треба принести в жертву. Натяк дуже прозорий. Правда, через день Дугін це видалив, але сама по собі ця фраза і цей текст був дуже промовистий. Це дійсно свідчення того, що прихильники цієї партії війни, вони не приховують свого не просто розчарування, а роздратування черговою поразкою. І більше того, за різними твердженнями, поки опосередкованими, напряму ж про це не кажуть, в елітах російських настрої грядущої катастрофи, розпач, вони в розпачі. І ще теж назву один показову ознаку того, як це вплинуло на Росію, на самого Путіна. Я думаю, одна з причин, чому Путін відмовився їхати на саміт Великої Двадцятки, він не хотів це робити на тлі поразки в Херсоні. На тлі поразки в Харківщині він зіткнувся на саміті ШОС. Але там вже були його нібито партнери в основному, або просто шістки. Але навіть там його сприймали як слабака, як лузера, який програє війну. І він це відчув, після цього був роздратування. І думаю, зараз він не хотів відчути такий же негативний ефект на більш високому зібранні на саміті Великої Двадцятки. Так що саме сприйняття Путіна як слабкого лідера, лідера країни, яка програє війну, я думаю, що це на даний момент головний політичний наслідок поразки росіян під Херсоном. Пане Володимире, а яким чином тоді, перш за все, ви сказали, є така думка про розпач, так, в російських елітах, тобто цей розпач як може позначитись далі на ситуацію в Росії? І оця, скажімо, спроби там, чи загроза, так, для Путіна виставити себе слабким лідером, як ви сказали, так, а як вона може скоригувати поведінку, можливо, того ж російського суспільства? Розумієте, в чому проблема зараз за реакцією російського суспільства?
Нам не варто зараз видавати бажане за дійсне, не варто робити висновок, що все, зараз Путіна будуть скидати, його не сприймають. Ні, ситуація складніша. Але я думаю, що певний психологічний перелам починає відбуватися. Лише початок цього процесу. От з одного боку, хто стає вже головною опозицією до Путіна? Ті, на кого він спирався, партія війни. Просто лідер цієї партії, вони зараз на боці Путіна, тому що вони теж несуть відповідальність за цю поразку. Той самий Суровікін, Шойгу, ну, Пригожин і Кадиров мовчать, тому що їм сказали мовчати, ну, щоб не посилювати негативний емоційний ефект. Крім того, вони не хочуть підставляти Суровікіна, якого вони просували на роль командуючого цієї СВО. Але рядові прихильники партії війни, вони в розпачі і в істериці. А дехто просто негодує, от як Дугін. Оце початок вже негативних процесів серед тих, на кого Путін в першу чергу спирався в цій війні. Далі, є так звана мовчазна більшість. Взагалі це ще з радянських часів відомо. І оця мовчазна більшість, вона раніше підтримувала Путіна, була лояльна. А зараз, коли їх запитують, як вони сприймають поразку під Херсоном, а є репортажі журналістів про це, вони мовчать, вони відмовляються щось говорити, вони закриваються. Я пам'ятаю, як починав розпадатися Радянський Союз, коли люди не знали, як сприймати поразки в Афганістані, соціально-економічні негаразди. От з цієї мовчанки починалося. А потім, от, чому важлива позиція еліт? Тому що радянські еліти, які підтримали керівництво СРСР, самі були членами Компартії, коли вони відчули, що все, слабкіше Радянський Союз, Москва все слабше, вони поступово, крок за кроком, почали дистанціюватися від Москви. От зараз я б сказав так. Росія зараз починає наближатися до 89-го року. Розпад Союзу був в 91-му. Це не означає, що у Росії проблеми будуть за 2 роки. Все розвивається скоріше. Але відчуття слабкості Путіна, воно сильніше проявляється в міжнародному вимірі, але воно відчувається вже всередині Росії. От я думаю, що поки мовчать, але далі буде, далі можуть бути не стільки протести, скільки відсутність підтримки російській владі. І російська влада боїться вже, наприклад, і поки що, у всякому разі, боїться йти на нову хвилю мобілізації. Тому що їм це треба робити, але вони бояться, що це викличе зараз ще більше негативу і протестів. Пане Володимире, а якщо тоді говорити про цю партію війни, так і про прихильників партії війни? Відповідно, наскільки, ну, і Путін же ж так само прекрасно розуміє, що, до прикладу, на того ж Кадирова і на Пригожина, на їхні армії, по суті, так, він не може не спиратись. Це, така для нього дуже вагома підтримка. Відповідно, чи можемо ми прогнозувати якось, як може змінитись поведінка Путіна? Умовно кажучи, чи оці заклики до більшої радикалізації там на фронті, до більш активних дій – чи можуть вони бути почуті і враховані Путіним? Умовно кажучи, чи може це призвести до чергового там загострення на фронті, коли він буде кидати всі сили, аби тільки не допустити оцієї смути всередині країни? Ну, на жаль, якихось відчайдушних кроків від Путіна в разі нових поразок чекати можна. Оце головний ризик для всіх, для нас, для міжнародної спільноти. Але от поки що цікава ситуація от з точки зору саме от російського сприйняття. Путін же намагається дистанціюватися від цієї поразки. Він мовчить. Там говорять всі, там Пісков говорить, там Пригожин щось каже, Суровікін, Шойгу. А Путін, він нібито в стороні. Але задає це питання його ж прихильниками. А Верховний Головнокомандуючий об этом знає? Він взагалі причетний до ухвалення цих рішень чи ні? Оце, між іншим, теж важливо в історичному контексті. Підрив довіри свого часу до Миколи II, російського, останнього російського самодержця, він починався не тільки з Распутінщини, з військових поразок, а також з того простого питання. А цар взагалі в курсі
що відбувається, чи ні. Якщо він не в курсі, навіщо потрібен такий цар? Оце важливе дуже питання з точки зору психологічного сприйняття. Путін втрачає ауру великого, всемогущого, той, хто завжди виграє, а зараз цього немає. Щодо Пригожина, тут от важлива інша сторона. Да, зараз Пригожин, Кадиров Путіну потрібні на фронті, він на них спирається. Але і Путін, і Кадиров виходять з-під контролю. Вони вже погрожують людям, бізнесу на місцях, збирають данину, ну, щоб фінансували Пригожина. Пригожина вже мала російського бюджету, бізнес місцевий має фінансувати його приватну армію. Він вже вимагає відставки і навіть засудження свого противника, петербурзького губернатора. Він вже діє не за правилами. Це вже хитається так звана адміністративна вертикаль. Я скажу більше, рано чи пізно противники Пригожина і Кадирова, ну особливо Пригожина, який просто зараз вже хоче стати другим Путіним, він не проти Путіна, він його інструмент, але він же демонструє, що зараз у нього сила. А ФСБ, військові, багато інших, вони бачать в ньому загрозу. А що роблять з загрозою? Людина, яка особлює загрозу, її треба прибирати. Інакше вона буде прибирати. Колись Путіна, колись недооцінили Путіна, ще раніше недооцінили Гітлера. Хтось думав, що буде контролювати Гітлера. От зараз, я думаю, що Пригожин, він хоче стати там після Путіна новим Путіном. І це загроза для всіх, хто зараз навколо російського президента. Я думаю, що все це ознаки того, що в Росії неминуче розпочне гризня між путінськими соратниками. Вони зараз воюють проти України, а завтра будуть воювати один з одним. Ну і тут тоді, мабуть, на завершення ви зачепили цю тему, що ну можливо, як буде там з Пригожиним і так далі. Я в цьому контексті так само про того ж Дугіна думав. Так він, от як ви вірно зауважили, спочатку написав, потім там прибрав цей антипутінський такий свій допис. От виникає питання, чи не побачимо ми там найближчим якимось часом зачистки в середовищі тих же там пропагандистів путінських, так? Дугін, всі там Сіманьяни, Прилєпіни і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, чи не простіше Путіну зараз якось погасити їх, і чи не побачимо ми знову ж таки зміну риторики, що, а, от, мовляв, ну, все гаразд, цар знає, що робить. Ні, я думаю, що зачистка зараз відбувається в класичних путінських форматах, ну, по відношенню до своїх. Їм віддали жорсткий суворий наказ. Мовчать. І підтримувати лінію партії, казати те, що написано в кремлівських методичках, не казати отсібятіне, як там сказав хтось з цих пропагандистів на телефірах, треба заткнути хлібало. Заткнуть хлібала. От і віддали наказ заткнуть хлібала. От такою кандовою російською мовою. Заткнуть хлібала. І вони заткнулися. Вони не відходять від лінії партії, вони намагаються от діяти в рамках, ну, будуть коливатися разом з тією путінською лінією. Але не всі готові коливатися. Ті, хто на утриманні, хто отримує пайок, ну і грошовий також від Кремля, да, вони готові виконувати накази. Я думаю, зараз от там сказали теж заткнуть хлібали і тим самим воєнкорам, які були в істериці після харківських поразок, тому вони зараз теж мовчать. Але всі не можуть мовчати. Є соціальні мережі, є люди, у яких немає от таких обов'язків, які заради ідеї готові критикувати навіть Путіна. І от те, що починають критикувати Путіна, оце теж нова тенденція. Раніше критикували російських генералів, а зараз вже виникає питання. Ну, я б сказав так, от, згадуючи відому казку Андерсена, а король-то голий. От починається з'являтися, от в цьому сенсі, оцей допис Дугіна, оце перший, тільки в ролі того хлопчика, який кричав в касті «Король голий», зараз виступає Дугін, як це не парадоксально. Дугін перший про це сказав, з царем щось не те. Цар вже не виграє війни, і цього царя треба принести в жертву. Перше слово вже сказано. І в цьому сенсі величезна тріщина от в цій вертикалі, вже інформаційно-пропагандистській, вона вже з'явилася.
Пане Володимире, дякую вам дуже за цю цікаву змістовну розмову, за ваше бачення ситуації. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.